починаємо брифінг народного депутата Павла Кишкара разом з представником осіб з інвалідністю Олександром Пустовойтом. Друзі, ми насправді хочемо підняти болючу для людей з обмеженими можливостями, людей з інвалідністю тему забезпечення автомобільним транспортом, яке ми, в принципі, є два напрямки забезпечення з державного бюджету таких людей автотранспортом. Це безоплатна передача автомобілів у користування і отримання гуманітарної допомоги. Виходить так, що на сьогодні люди, які навіть мають можливість купити автомобіль за кордоном, мусять це робити через передачу власних коштів і власного автомобіля у власність соцбезу. Абсурдна ситуація, ми пропонуємо її спростити, уніфікувати і зробити так, щоб перше, те, що держава забезпечує безкоштовно, це було у вигляді все-таки фінансової підтримки, а люди з інвалідністю виходили на ринок особисто і мали можливість придбати ту чи іншу автівку, чи можливо використати ці кошти за іншим призначенням на забезпечення своєї рухомої активності, на забезпечення себе там спеціальними візками, в тому числі з електроприводом, дозволити цим людям використовувати ці гроші самостійно. Це дозволить нам зменшити адміністративні витрати на таку допомогу. Це дозволить нам прибрати корупційну складову при розподілі такої допомоги. Ці кошти люди можуть отримувати безпосередньо з Мінсоцу на свої банківські картки. Така ситуація стосується понад 80 тисяч людей, які перебувають зараз у черзі на отримання такого автотранспорту. Абсурдна ситуація, коли держава замість реалізації цих гарантій забезпечує людей правом на постановку в чергу. Тобто давайте з цією практикою припинимо, ми внесемо ближчим часом відповідний законопроект, очікуємо одноголосної підтримки залу таких змін до законодавства. І передаю слово своєму товаришеві Олександрові Пустовойтові, який розкаже вже безпосередньо від основних споживачів цієї послуги, цієї соціальної допомоги, ті проблеми, з якими ми зіткнулися. Добрий день, шановні. Я хочу пояснити всім, що автомобіль для особи з інвалідністю – це не тільки основний засіб пересування, а це один з основних елементів свободи. Цією свободою не порівнюється нічого, тому що завдяки автомобілю – це свобода пересування, це свобода прийняття вибору, це свобода спілкування і свобода, можливість повернутися до справжнього життя. Тому ми пропонуємо те, що зараз існує на той закон, який зараз існує у вигляді гуманітарної допомоги, він досить запутаний і весь корумпований. Ми пропонуємо прибрати цю корумповану складову і прийняти закон, який би дозволяв людині, якій це показано медичними показниками, один раз на певний період часу завести без розмитнення і звільнення від всіх платежів акцизного збору та всіх обов'язкових платежів, завести собі автомобіль в користування. Це дасть можливість, по-перше, людям повернутися до повноцінного життя, це дасть прибрати корупційну складову з ввезенням автомобілів у вигляді гуманітарної допомоги, це дасть можливість зменшити чергу на безкоштовні автомобілі, яка теж, мені здається, на мій погляд, повністю корумпована. На цій черзі перебувають зараз понад 80 тисяч людей. Останній раз люди забезпечувалися транспортом в 2012 році. Після 2012 року повністю це було припинено. Тому я сподіваюся на вашу підтримку одноголосно. Ми розробимо проект закону, узгодимо його з відповідними депутатами і винесемо на розгляд залу. Дякую. Так. Я додам, що цим питанням переймаються цілі асоціації людей з обмеженими можливостями, зокрема і наше броварське прагнення, яке очолює Олег Іваненко. Ми доклали великих зусиль для того, щоб нас почули. Сьогодні Мінсоц чує і хоче запроваджувати. Ви знаєте, що таким же шляхом ми пішли по наданню житла
людям, які втратили годувальника на війні, і інвалідам першої і другої груп, учасникам бойових дій, де замість закупівлі через облдержадміністрації цього житла із наданням у власність, ми сьогодні надаємо відповідну суму компенсації безпосередньо на банківську карточку учасника бойових дій або ж сім'ї загиблого, і він на і сім'я чи учасник бойових дій на власний розсуд витрачають ці кошти, чи придбаваючи житло на вільному ринку, або ж використовуючи ці кошти для власних потреб. Саме про це йде мова. Давайте приберемо корупційну складову у питанні забезпечення людей з інвалідністю автомобільним транспортом. Давайте наблизимо цю послугу до людей. Дякую і сподіваюся на вашу підтримку. Дякую.